Зараз в кулуарах ми почуємо Олега Ляшка. Розблокувати можливість розгляду в парламенті законопроекту про антикорупційний суд. Але ми переконані, що це влада обманює українців, тому що від районного до Верховного і до Конституційного всі суди мають бути антикорупційні, справедливі і чесні. А коли влада розказує, що їм ще для боротьби з корупцією треба якийсь окремий антикорупційний суд створити, у мене просте питання. А 3 роки нам розказували про судову реформу, де її наслідки? Я що мільйони українців досі не бачать антикорупційних судів, справедливих судів, чесних судів. І без грошей, без блату не можуть знайти справедливості. Саме тому команда Радикальної партії не підтримувала запропоновані президентом зміни до Конституції в частині судочинства. Тому що ці зміни переслідували одну мету – підпорядкувати судову гілку влади президентській адміністрації. Ми проти цього. Бо під розмовами про судову реформу насправді узурпували вплив на судову гілку влади. А ми хочемо, щоб судова гілка влади була реально незалежною, і щоб кожен суд в Україні, за який українці платять шалені гроші суддям, зарплати, пенсії, вихідні допомоги, так от українці заслуговують на те, щоб кожен суд в Україні був антикорупційний, чесний і справедливий. Питання зняття Гонтарєва сьогодні немає в порядку денному. Як думаєте, чи внесуть її з голосу, чи ні? Ми наполягаємо на тому, щоб голова Нацбанку Гонтарєва, яка 7 місяців перебуває у відпустці, у той час, коли через знецінення гривні українці втрачають свої заощадження, бідніють, хай прийде в парламент і прозвітує перед тим, як відправлять її відставку. Без звіту не звільнити. Ми будемо голосувати за її звільнення, але ми вважаємо, що чесно, морально і по совісті, коли ти прийдеш і прозвітуєш. Безумовно, я не можу її на налигачі притягнути, щоб вона прийшла і прозвітувала. Її налигачем має бути її совість. Виявляється, що із Гройсманом працював російський шпигун як перекладач. Про що це може свідчити і чи є в безпеці взагалі українська державна служба від таких агентів? Я думаю, що таких шпигунів багато працює не тільки в Кабміні, а скрізь. І в спецслужбах, і в Міноборони, і в адміністрації президента, і в парламенті. Ми вітаємо зусилля Служби безпеки, спрямовані на розкриття російської агентурної мережі шпигунської. Всі, хто зраджує країну, повинні бути сидіти в тюрмі пожиттєво. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб державні службовці паспортів не мали, крім українського, більше ніякого. І ми це показали на прикладі нашого колишнього депутата Артеменка, коли дізнали, що в нього є інший паспорт, добились, щоб був позбавлений громадянства і втратив депутатський мандат. Якщо ти склав присягу на вірність народу України, якщо ти склав присягу державного службовця, ти не можеш мати будь-якого іншого паспорта, крім українського. Ти не можеш служити більше нікому, крім українського народу. Чи потрібні якісь додаткові перевірки чиновників перед прийняттям їх на роботу, аби уникнути таких ситуацій? Да, треба. Служба безпеки має працювати. Розвідувальні, контррозвідувальні органи мають дуже ретельно працювати. Тому що в умовах відбиття агресії, це надзвичайно важливе питання. Витік інформації, секретної інформації, з обмеженим доступом інформації. І те, що затримали шпигуна, якщо справді шпигуна, а не чергові політичні розборки. Це супер. Чим більше затримають шпигунів, тим краще. Значить, не даремно їдять свій хліб. Хай не бізнес віджимають, а хай виконують те, що написано в Конституції, в законі. Затримання шпигунів, контррозвідувальна діяльність, захист національних інтересів і безпеки України. Як ви думаєте, якою саме інформацією міг заволодіти ось такий шпигун російський? Вашому каналу відомі, що вам так щастить, що коли затримують шпигунів, раптом цілком випадково ви там виявилися. Може, ви тих шпигунів інвербуєте, що потім їх затримують? Точно. Як це може позначитися на міжнародному іміджі, якщо ця людина працювала протягом декількох місяців або навіть там півроку? Ну, нам поки невідома ця інформація. От як це може відобразитися на українському іміджі правоохоронних структур, зокрема? Я вважаю, що це найкращим чином відб'ється на іміджі України і репутації правоохоронців, тому що вони показують, що вони відпрацьовують свій хліб. Це нормально, будь-яка держава зобов'язана спецслужби захищати безпеку України, національні інтереси України. Безпека країни – це надзвичайно широке поняття. Енергетична безпека, продовольча безпека, економічна безпека. І те, що робить нинішня влада, вони навпаки завдають небезпеки своїми діями, інтересам кожного українця. Обвал гривні – це обкрадання українців. Коли торгують сировиною – це обкрадання українців. Коли продають землю чи піднімають пенсійний вік – це антиукраїнська політика. Радикальна партія пропонує альтернативу у тій політиці, яку проводить нинішня влада. Коли я прийду до влади, ми зловимо всіх шпигунів, які є в наших структурах. А на репутації Гройсмана це може якось відбитися негативно? На репутації Гройсмана нічого вже не може відбитися. У нього
знаєте, дружина Цезаря поза сумнівами. Чи мало б його, можливо, до призначення перевірити правоохоронці, до того, як він саме почав працювати? Дорогі мої дівчатка, я не експерт з питань оборони. Як майбутній президент я можу сказати тільки одне. Державна служба має працювати виключно на інтереси українців і національну безпеку українців. Якщо людину завербували, якщо людина зрадила інтереси України, державної служби, національну безпеку, вона повинна сидіти в тюрмі. Завдання правоохоронців – їх ловити, а не Ляшка. Завдання Ляшка – підтримати правоохоронців, які захищають національні інтереси України. Що ми і робимо. Олег Валерійович, які здобутки за цей рік Верховна Рада зробила, от найбільші, на вашу думку, і в чому програли? Я думаю, що це питання не однієї хвилини відповіді. Здобутків, на жаль, дуже мало. А головний здобуток – це наші Збройні Сили, це те, що Україна збереглася. І головний здобуток, що українці вірять у свою рідну державу. Оце головний здобуток. Чи зробила парламент те, що мав зробити? 99% не зробили. Не зробили. Бо те, що пропонує наша команда, не роблять. А ми пропонуємо тільки найкраще – роботу, зарплату в рідній країні, перспективу, економічний розвиток, сильну країну. І щоб кожна людина з упевненістю дивилася завтрашній день. Щоб кожна людина бачила своє майбутнє і перспективу в рідній країні, а не шукала долі поза кордонами. Дякую. Дякую вам.